Одну старого образця. Я вибачаюся, з цими питаннями всі питання на театральну 10. То вам ще не видали, так? Да? Так, ще не видали. Ще не видали. Ми ж немає емблем нічого. Половину видали, ще половину не видали. А посвідчення нові? Ні. Є вже, так? Да? Дуже старого образця. Ні. На основі, як це старого зразка, як немає прав, вже не дійсно. А форму вже... Так, будь ласка. Що ви хочете? Ну, нас не просили, нас питали, чи нас є. Нас є, все. Все нормально. Номер жетону, жетона немає спеціального місця. Ні, а все нормально. Може, поможе, то безпечно видати, бо саме в цьому це цікаво. Так, там погода така. Повинні безкоштовно видати. А це всі чи не вибули? Ні, ну комусь видали, комусь по розміру, розумієте, теж. Не вистачає форми, можна так сказати? Так, видали все. Добре, ми спішимо.